Український зірковий десант у Польщі. Знаменитий композитор Руслан Квінта зібрав у місті Забже масштабний благодійний фестиваль. І приїхало на нього багато наших зірок. За лаштунками побувало і Живел. І, звісно, як завжди, повернулося з низкою свіженьких ексклюзивів. Далеко від дому, але з піснею. Вже вдруге Руслан Квінта організував у Європі музичний фестиваль для талановитих дітей. Хто тепер матиме пісню від знаменитого продюсера? Та чому він віддає свої творіння зіркам задарма? Якщо пропонують, я там візьму. Чому співачка Таяна закрила свій бізнес у Києві? Та які наразі стосунки у Алексєєва з його дівчиною Уляною Синецькою? Я на цьому наполів. Ексклюзивні подробиці тільки у ЖВЛ. Уперше міжнародний благодійний музичний фестиваль «United Kids» проводився у Софії в Болгарії. Тепер же він перемістився до польського містечка Забже. Серед 50 учасників обрали 12 фіналістів із Казахстану, Польщі та, звісно, з України. Зробити свято музики заради дітей продюсер Руслан Квінта захотів не просто так. І для мене цей фестиваль і взагалі його місія – це збереження української культури на території інших країн. Все, що заробив, поки працював в сфері шоу-бізнесу, зараз трачу на те, щоб дітям зробити отакий подарунок. Сьогодні, каже Руслан, навіть його пісні не приносять грошей. Нові композиції він переважно пише задарма. Сьогодні пісні дарую, і це і Леся Нікітюк зараз записала пісню «Блакитні очі», і Андрій Кравчук, і Міка Ньютон, і Катя Бужинська. Дарую просто пісню, тому що зараз за це не хочеться брати гроші. Катя Бужинська – одна з тих зірок, хто погодився приїхати на фестиваль Квінти безкоштовно. Більшу частину часу вона проводить у Болгарії, звідки родом її чоловік. Зараз в мене є можливість і бути мамою. У мене троє дітей. От я дітьми зараз теж проводжу час. Діти щасливі, чоловік. А я не дуже, тому що я хочу в Україну, я хочу додому. Бужинська була однією з членів журі фестивалю. А компанію їй склала інша українська співачка – Таяна, яка теж зізналася, за цей час змінилася абсолютно в усьому. Якщо раніше я думала тільки про кар'єру, як заробити гроші, як стати там суперзіркою, то на сьогоднішній день мені хочеться більше сімейного життя, хочеться більше проводити часу з сином і, напевно, якогось такого внутрішнього спокою. Бо спокій Таяні тільки сниться. Через війну їй довелося розпрощатися зі своїм дітищем – творчою студією у столиці. По-перше, дорога оренда, по-друге, я вирішила, як закрити всі свої кармічні якісь історії з минулого життя. Мені захотілося абсолютно перекроїти своє життя. Я розумію, що цю студію я робила з деяких причин, і вона з мене дуже багато тягнула енергії, і тому я почистилася. Та, як кажуть, щось втрачаєш, щось отримуєш. У випадку Таяни приємною подією для неї виявився україномовний дует із Вірою Брежнєвою. Я з Вірою хотіла заспівати дует ще давно, і я просто до неї зателефонувала, тому що я відчула, що мені чогось хочеться нового, цікавого. Вона одразу погодилась. Стану я в неділеньку з поза ранку, подарую милому вишиванку. Спеціальним гостем фестивалю став співак Алексєєв, для якого Руслан Квінта свого часу написав не один хіт. Коли я дізнався, що він вирішив зробити цей фестиваль, я одразу ж погодився прийняти в ньому участь. Сьогодні ми зустрілися, і я думаю, що це все не просто так. Хоча самому Нікіті останні місяці зовсім не пишеться. За весь цей час у мене вийшла поки що одна пісня. Вона називається «Мама». Я присвятив її усім постраждалим під час бойових дій в Україні дітям та їхнім мамам. Коли виступів на підтримку України немає, Алексєєв лишається у Києві. А разом із ним його кохана – учасниця гурту «Віагра» Уляна Синецька. Всі чутки про розставання із зірковою половинкою він спростовує. Вона постійно живе в Києві. Вона зараз знаходиться в Києві. І вона просто була відсутня перших 3 місяці, тому що я на цьому наполів. Ось через 3 місяці вона вже сказала, я точно повертаюся, я буду поряд з тобою. І вона завжди поряд. Що ж до переможця благодійного дитячого фестивалю, то ним став хлопець із українського міста Охтирки. Гран-прі Артем Котенко! Окрім грошової винагороди, Артем отримає від Руслана Квінти авторську пісню.
Раніше юний співак уже здобував перемогу на Чорноморських іграх. Але саме ця відзнака за кордоном розчулила його особливо – до сліз. У майбутньому він хотів би отримати першість ще й на Євробаченні. А поки що… Я би хотів побажати всій Україні миру, розцвітання і перемоги. Абсолютно всі, хто були на фестивалі, переконані – мир в Україні не за горами. Я впевнена на 100%, що Україна переможе. Україна стане могутньою, прекрасною, дуже квітучою, звісно ж, незалежною державою. Все в нас буде добре. Перемога за нами. А творець United Kids Руслан Квінта дуже сподівається, що такі теплі зустрічі з талановитими дітками стануть доброю традицією не лише у європейських містах, але й на нашій рідній землі. Я хочу дуже сильно, щоб цей фестиваль приїхав в мирні часи в Україну, і щоб всіх цих дітей ми збирали кожен рік зі всіх країн Європи. І це була така подія дуже значна для нашої держави.